Доброго дня, шановні друзі! Отримали поставку зарядних пристроїв автоматичного призначення для автомобілів та для мотоциклетних батарей. Зараз з вами подивимося, що вона себе уявляє. Вага складає 0,55 кілограма, досить легкий, у пластмасовому корпусі з індикаторами сповіщення. Зараз ми бачимо, він у нас підключений до розетки. І якщо ви побачите, в нього є 4 режими зарядки. Зарядка для мотоциклетних акумуляторів – це у нас 14,4 вольта. Наступний режим – це у нас підзарядка при 14,7 вольтів. Така опція підходить для батарей IGM Power, які потребують повищеної напруги. Також саме переключаємо на режим автомобільний, якщо ви бачите. І також такий же режим у нас тільки за IGM. Бо буває таке, що деякі виробники акумуляторів рекомендують цю програму для батарей, які працюють при температурах нижче, ніж 5 градусів. Переведемо у перше положення. Бачимо також, що у нас, якщо ми підключили неправильно полярність наших клеммів, то у нас буде світитися лампочка Charge Error. Слідкуйте за цим. І наступне у нас є два індикатори. Зарядка і коли вона заряджена. Значить, 12-вольтова у нас напруга зарядки йде, і якщо ми можемо побачити, 3,6 ампера, тобто це його ефективний струм під час зарядки. 4 режими роботи у нас виходить, 2 клеми, інструкція, коробка, країна-виробник San Marino. Габарити невеликі, 202 на 90 і на 45. Як можемо з вами побачити, знизу у нас є 2 отвори і тут. Я так розумію, це для того, щоб, якщо ви захочете десь його прикрутити до стіни або до якогось ще деталі, щоб вона у вас завжди знаходилась під рукою, ви приїхали до себе в гараж, підключились, зарядились і все. Як бачимо, на батареї також є підсказка, що це у нас автоматична зарядка для батарей SM-C36, мінімальна батарея 1,2 ампер-години, максимально до 120 ампер-годин. Ось отакий чудовий пристрій, гарна на нього ціна, зараз користується така річ дуже великим попитом. Недорого коштує, можете дивитись у нас на сайті компанії elektromotor.com.ua. У нас завжди гарні ціни, гарний товар якісний, можете звертатись до нас. Споживає такий прилад, згідно специфікації, 60 Вт. З вами компанія elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, до побачення.